Доброго ранку. Сьогодні ми вам покажемо нову послугу від компанії MyCars Lviv, яку ми вже робимо у Львові до автомобілів Audi. Сьогодні розмова піде про автомобіль Audi Q5 2018 року і Audi Q7 так само 2018 модельного року. В Audi Q5 ми замінили оптику американського формату на європейського стандарту. В Q7 оптика поки що стоїть американською. І хочемо показати, як вони відрізняються в своїй роботі, і ви для себе приймете рішення, чи вам треба міняти, чи не треба міняти. Хочу наголосити, що якщо ви самі поставите, вони не будуть працювати, треба зробити параметрію, адаптацію заднього світла. І так, поїхав. На кожному з автомобілів зараз включений режим габаритного світла. Зараз рано 10 ранку, тому не дуже видно, але ми бачимо, що тут є габарит включений. Видно? Мені здається, що видно. І як ви знаєте, коли відкриваєш кришку, він має перейти на бампер. Перевідкриваємо кришку і ми бачимо, що в нас в даному випадку загорілась лампа габаритного світла. Перейдемо до Q7 і подивимося, як виглядає, то був європейський варіант, як виглядає в американському варіанті. Ми бачимо так само габаритне світло горить на кришці. І привідкриваємо кришку, гасне габаритне світло і включається в американському варіанті дві лампи. Включаються, які сигналізують, що автомобіль стоїть на габаритах. Ось така відмінність. Тепер я відкрою. Зараз я включу аварійну сигналізацію і подивимося, як ці режими працюють в аварії. Давайте з Америки почнемо і закінчимо Європу. Окей, що ми бачимо? Ми бачимо так само габарити, ми бачимо, що в нас моргає червоним світлом, моргає американська лампа. Що відбувається, якщо ми забираємо кришку і переходимо на бампер? В даному випадку ми бачимо, що в нас два ліхтарики моргають червоним світлом, що сигналізує про поворот вліво чи по аварійну сигналізацію, бо з відкритою кришкою ми з вами не поїдемо. І Європа, хочу наголосити, що ми поставили тут динамічне світло, бо є варіанти без бігаючого поворотника. То класно, мені подобається, по-моєму, вже казав. І дивимося, як він переходить. Ми бачимо, що тут є вже європейський стандарт жовте світло і у нас є лампа габаритного світла. Задній хід і протиотуманна фара працюють однаково, що в американському варіанті, що в європейському варіанті. Якщо вам треба буде зробити заміну оптики і адаптацію і параметрію, будь ласка, ми чекаємо вас в MyCars Lviv. Всього найкращого.